негатив був, то власне мужичок так от все аж кипіло. Ми познімаємо все це. Не переживайте, тут є прекрасні священики. Я щойно працював з священниками. Не думайте, що я тільки з вами працюю. Тут є прекрасні священники. Для чого ми створили Духовну Раду Майдана? Правда, там теж є проблеми. Ви розумієте? Бо ми є люди. Ми є люди. І тут... Шановні глядачі, ми в ефірі. Продовжуємо. Владика Стефан. Так от, чекайте, якою мовою ми говорили? Російською, українською? Ні. Я хочу вже думку продовжувати тією мовою, що почав. Ага. Станіславський говорив, да, що прежде, чим стати хорошим актером, треба бути порядочним чоловіком. Так от, я не думаю, що чоловік подлий, мстительний, мелочний може зіграти Гамлета. И вот поставить этот вопрос, to be or not to be. Понимаете? Потому что, вы заметьте, есть вечные истины в искусстве. Возьмите Софокла, возьмите Еврипида, возьмите Шекспира, возьмите Лесю Українку, лісову пісню. Ні, я не вмру. Я вічно буду жити. Я маю в серці те, що не вмирає. Чи маємо ми в серці те, що не вмирає? От якщо ми маємо в серці те, що не вмирає, віру в Бога, любов до ближнього, бажання жити, творити, то ми є люди, як говорив в одному вірші Лесь Танюк, кохаю я, однині я людина, твоє творіння, твій найвищий стан. Так от я вам бажаю перш за все кохати, вміти кохати, любити. І вміти любити. Знов я звернусь до класиків. Ми любимо працю, що у творчість перейшла. Ми любимо працю, що у творчість перейшла. І музику п'янку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила. Да? Троянди і виноград. Красиве і корисне. Так от я думаю, що прийде час... Але це не швидкий час. У своїй першій проповіді на Майдані я сказав, не надійтесь на швидку перемогу. Місяці, роки, можливо, десятиліття, поки ми трансформуємо себе. Себе трансформувати. Причому ми сьогодні починаємо трансформувати не лише себе. Ми маємо трансформувати Європу і світ. Ми маємо внести... дещо нове, що зовсім не нове. Вирішення всіх проблем, всіх справ звичайними перемовинами. Сонце світить всім. Бог любить всіх. І от навіть, я ж кажу, вчора в одній там компанії, там були рідновіри. І запропонували спільну молитву, встали, і я встав. Ну, вони прочитали молитву до Дажбога, я прослухав. А потім я питаю, а скільки в тебе батьків? Каже, один. А скільки може бути богів? Творців неба і землі. Тож один. Ну, то чого ми ділимось? Що нам ділити? Владико, дуже вам дякую. Тепер я хочу тільки закінчити ще дуже простим прикладом. Але він хай буде показовим і зрозумілим. Ви поїхали десь до Херсона, підійшли до Дніпра, набрали пригорщу води. Виділіть мені там воду з Десни, з Самари, з Росі, з Роставиці. Ви не виділите, правда? Там одна вода, Дніпро один і одна вода. І отже, незалежно від того, хто у нас живе, українці, євреї, румуни, болгари, поляки. Хай для всіх ця земля буде рідною, хай всі мають можливість розвиватися і жити. Але українець не має де шукати собі іншої землі, а всі інші мають батьківщину. То хай вони почувають себе тут комфортно, бо ми завжди гостя садимо на краще місце. А родича, він вибачить. Він свій. Я ніколи не підтримую оцих гасел.
Я заприсяжений український націоналіст. Але я ніколи не підтримую гасло «Україна для українців». Перед Богом нема ні еліна, ні юдея. Через і різні політичні і інші колізії. Сьогодні в Росії половина росіян, які пишуться росіянами, це етнічні українці. А інша половина росіян – це нащадки угрофінів і татар. І от тому ми не можемо відкидати, і навіть і тих ми повинні приймати і любити. Розумієте? Ви помітили, що я розмовляю мовою співбесідника, бо мені треба, щоб він розумів, що він говорить, а не думав, як сказати. Щоб він думав, що сказати. Тому в межах цього краю я з поляками розмовляю їх мовою, з росіянами їх мовою, але я український націоналіст. Націоналіст. Українська мова – то моя рідна мова, це мова мого народу. І це наша спільна батьківщина. Шановні глядачі, хочу сказати, що Владика Стефан може бути гідним прикладом для всіх нас. Ми дуже дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Ми дуже дякуємо вам, Владико. Ми не прощаємося, тому що сподіваємося вас бачити в нашій студії ще і ще. Отже, мир всім і благодать Господа нашого Ісуса Христа, щоб завжди на всіх, у всякий час і на всяких дорогах перебувала. Амінь. Шановні глядачі, завтра Владика Стефан знову буде в нас в ефірі, тому просимо вас, ви можете нам надіслати на пошту спільно.tv@gmail.com свої питання до Владики, ми завтра йому обов'язково їх задамо. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Раз, ты мікрофон, як він там другий.
Так, я вмикнула мікрофон, добре чути, так? Да? А у нас скільки мікрофонів сьогодні? Що ми говоримо? Тепер коротко. Та мені голову ріже. Пустіть, що кажу, треба... Лі, а можна ми повітря? Пустіть. Віриш, чи чути цей мікрофон? Вітаємо вас, Майдан! Вітаємо територію свободи! Ну, сьогодні мені краще цей, а не цей, тому що він довший краще. Думаєш? Ну, я б сидів зелений. Зараз. Я б чорний торт не купав. Точно можна. Та ні, ну. Все. Сілися. Вов, чекай півтори хвилини. А це хто? Ти сам чат, тому що, ну... Я не можу, дивитись, в мене він не обмежується чомусь, розумієш? А я можу дивитися чат? Ні, так. Ні, ви смотрите вниз. Я можу якраз на айпад дивитися. Вот это тут співаю. Лучше помочь будет писать. Вот это самое классное. Та чого? Я можу дивитися? Зараз я... Давайте бігом до нас відпускайте вже. Шановні глядачі, ще раз доброго вечора. Мене звуть Тимур, ви це знаєте, а моя колега ведуча це славнозвісна Богдана Бабич, про яку ми щойно чули від одного з попередніх гостей, напевно, 20-хвилинну тираду. Богдана, будь ласка, представ нашого гостя. Так, Тарас Плахтій, це експерт з по організації по теорії організації. Ми щойно провели, ну, я вважаю, дуже успішний тренінг
який допоможе громадській раді Майдану краще самоорганізуватися і більш ефективно працювати. Але я хотіла, щоб ми більше поговорили власне про те, що це за методика, тому що Тарас Платій – автор методики. Що за методика, що вона, чим вона допомагає взагалі і що в ній є нового? Доброго вечора, шановні друзі. Однією з проблем, перед якими ми всі стикнулися і постійно стикаємося, є неспроможність наших організацій працювати в складі великих груп людей. Тобто, коли нас збирається активістів, лідерів в своїх середовищах, збирається 20, 30, 40, 50 осіб, і ми починаємо пробувати обговорити якісь спільні речі, поставити спільні цілі, робити якусь спільну дію, зазвичай це закінчується сварками, недовірою. Ми це зараз спостерігаємо на Майдані. Це проблема тягнеться, вона давно тягнеться, і без застосування спеціальних методик, які би забезпечували безконфліктну діяльність нас в складі великих груп, це проблема не вирішиться. Як це зробити? Чи є якісь, от на даний момент для нас це дуже актуальне питання, тому що насправді, ну такий процес відбувається, як це подолати? Бо нам, ми прекрасно розуміємо, що ворог в нас один, по суті, так, і ми маємо працювати для того, щоб, ну скажімо, змінити систему влади. Але нам треба навчитися працювати разом. Як це зробити? Для того, щоб працювати, ну, щоб ефективно працювати разом, треба найперше усвідомити, що всі ми з вами перебуваємо в певній парадигмі організаційної культури. Іншими словами, коли ми збираємося в великі групи, ми починаємо зразу вибирати раду, голову, і вони потім в маленькій групі приймають, виробляють рішення і очікують, що всі ми будемо виконувати. На жаль, зазвичай так не відбувається, всі пасивуються, і голова з тою малою групою залишаються самі. Для того, щоб організувати ефективну роботу, слід використовувати алгоритми, які би дозволили кожному з учасників великої групи впливати на сам процес вироблення, прийняття рішення. І тоді вони, коли це буде прозоро і відкрито, вони будуть мати мотивацію виконувати спільно прийняті рішення. І ці рішення будуть для них всіх легітимними. Ну, насправді це так ніби виглядає складно, я тут такі складні речі говорю, а насправді це все дуже просто і на практиці реалізується ну, дуже легко. І, наприклад, модератору, як мені, достатньо показати один, два, три рази, як працювати в великій групі, і далі організація, чи люди, чи активісти спроможні цілком самі це відтворювати в будь-якому середовищі, в себе, в організаціях. Навіть в бізнесі, на наукових установах, освітніх закладах. Скажіть, будь ласка, чи базується ваш підхід на роботах відомого математика, економіста Джона Неша, теорія ігор і так далі? Чи це є окремий пласт знань, який не стосується математичних методів? Ну, він враховує деякі темоявлення теорії Неша, але, в принципі, він не базується. В його основі лежить три основні компоненти. Перший компонент – це мозковий штурм, звичайний, що дозволяє формувати креативні інноваційні рішення. Другий компонент – це метод перехресних груп, який використовується в педагогіці. Він дозволяє формувати поле довіри і долати міжгрупову конкуренцію в складі великої групи. А третій компонент – це проєктний менеджмент, який дозволяє перейти від прийняття рішення до його виконання в складі тимчасових проєктних і процесних груп. Я, наскільки я зараз бачу, є популярним рух горизонтальних структур. Тобто, коли раніше ну, політичні партії, по суті, будуються вертикально, і навіть громадські організації так само побудовані вертикально, то зараз ну, цей Майдан показав дуже велику дієздатність саме горизонтальних груп. Коли люди самоорганізовуються, координуються і, в принципі, приймають рішення. Ну, що це за таке? Що таке горизонтальний рух? Чим він відрізняється від вертикального і які в нього перспективи в Україні? Я хотів зразу, щоб ми всі чітко розуміли, що горизонтальна структура, робота в горизонтальній структурі дозволяє приймати високоякісні, інноваційні, інтелектуальні рішення. Проте горизонталь є цілковито недієздатною. Виконувати рішення ефективно можна тільки в вертикалі. І тому успіхом є поєднання одного і другого, вироблення і прийняття рішень в горизонтальній структурі
позиціях рівний з рівним, які дозволяють подолати міжособистісні, міжгрупові конфлікти, а виконання рішень в тимчасових ієрархічно структурованих групах на чолі з відповідальними виконавцями, які відповідають за виконання конкретного рішення перед, очевидно, перед зборами великої групи. Але наскільки це може бути прийнятно, ну, скажімо, для лідерів організації? Наскільки вони можуть себе почувати лідерами в таких структурах? Чи там зовсім інший принцип? Ну, розкажіть трошки більш подробицями. Треба розуміти, що переструктурування діючої організації – це насправді дуже складна справа. Є три типи лідерів. Є лідери авторитарні, є лідери ліберальні, є демократичні. Добре розвивається та організація, в якій є демократичний лідер, він дозволяє залучити кожного. Але виконувати рішення, найбільш ефективне рішення виконує авторитарний лідер, який забезпечує виконання. Тому в залежності від цілей, задач, які стоять перед організацією, слід використовувати ту чи іншу структуру. Проте будь-яка організація з лідером, громадська політична організація, вона за деякий час підпадає під дію залізного закону олігархізації Міхельса, особливо коли вона зростає. І, як правило, це закінчується сумно. І в нас в Україні ми пережили багато таких сумних речей, коли, здавалося б, чудові люди, лідери, просто ми розчаровувалися в них з тих чи інших причин. І для подолання от цього залізного закону олігархізації Міхельса так само доцільно використовувати певні методики роботи, колективної роботи. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що оптимальною структурою є поєднання горизонтальної і вертикальної системи. Так? Стосовно громадської ради Майдану, як ви можете прокоментувати і що порадите? Громадська рада Майдану, там де ми були, так? Так. Ми сьогодні провели тренінг, в нас орієнтовно було 35-40 учасників. Це вже більше, це на початку було, вони потім підтягнулися так, ще. Більше учасників, ну більше 40 учасників. І ми в складі 5 груп визначали мету організації, її місію, цінності, її бачення, коли вона розгорне весь свій потенціал і напрямки діяльності. На протязі 3 годин колективної роботи ми отримали певний результат, який буде, очевидно, опублікований на сайті на сайті громадської ради, і який дозволить, ну скажімо так, який дозволив учасникам громадської ради подивитися, оцінити запропоновану методологію роботи. Я маю надію, що вона їм сподобалася і що вони будуть її надалі використовувати у своїй діяльності. І це покращить їх, ну, якість їх рішень і легітимність. Це правда, тому що була проблема з прийняттям рішення, і, чесно кажучи, коли наші глядачі, до речі, це вони нас підштовхнули теж до такого способу організації своєї діяльності. Підштовхнули, це дуже бюрократична структура, ми подивилися у вас на прямому включенні, нічого особливо нового, і ми дійсно задумалися, ну справді, треба переходити до якихось нових методик, шукати нові, якісь нові зв'язки, якісь нові способи роботи, в принципі, чого ми і дозвернулися до Тараса, власне, щоб він нам допоміг. Народу сподобалось. Мені, я переказую, що не просто сподобалося, а ми завтра продовжимо працювати в такому ж напрямку і візьмемо це за основу. Якщо всі приймуть, то ми візьмемо це за основу і будемо працювати так, тому що це є набагато ефективніше, а ми зараз розвиваємося дуже швидко і нам потрібні ефективні механізми. Але я би хотіла повернутися все-таки в політичну площину. Я пам'ятаю Ющенко, коли прийшов до влади, по суті, і захоплення Ющенком, і пам'ятаю його стосунки з Тимошенко, і чому, по суті, відбулося про те, що ми говорили колись, про реагування лідерства. Я бачу зараз на Майдані, та сама історія проходить, тому що, ну, з'являються нові лідери, і між ними з'являється конкуренція. І, по суті, розуміючи про те, що в нас є нова мета, ну, тому що, якби там, і не нова мета, у нас є єдина мета, тим не менше, такі ситуації конфліктні трапляються. Як ви вважаєте, що б могло стати, ну, що взагалі, яка методика, чи що б могло цих людей втримати від подібних заяв, які там вчора, зокрема, прозвучали, щоб все-таки люди поставили мету вище і змогли об'єднувати свої зусилля і дещо стримувати свої амбіції, коли це зашкоджує, перешкоджає меті? Ну, я спробую відійти від політичних оцінок. Я скажу так, що ми з вами всі перебуваємо в ієрархічній організаційній культурі, ми живемо нею, і ми вміємо створювати тільки ієрархії, який має бути один тільки лідер. Більше того, в нас є школи лідерства, які вчать нас бути лідерами. Що означає бути лідером? Це означає, нас навчають, як в групі однодумців захопити лідерство. Але ніхто нігде не вчить, що робити, коли появляється
група лідерів, людей лідерського типу, які хочуть досягнути якусь мету, як вони повинні взаємодіяти. І саме навчання новій організаційній культурі, взаємодії лідерів, їхньої кооперації, їхньої співпраці є запорукою успіху, в тому числі і Майдану, і політичних сил. Майдан часто називають Січчю. Кажуть, що це той прототип Січі, що це дуже глибоко вкорінена в нас форма самоорганізації. І зараз те, що відбувається тут, це нагадує ту Січ, самоорганізовану Січ, яка була тоді. Як ви вважаєте, чи це справді так? Що в нас є спільного з тої Січі, що в нас є нового? Ну, очевидно, це справді відтворюється архетип Січі, я тут абсолютно погоджуюся. Єдине, що науковий прогрес, технічний прогрес багато чого змінив, і, на мій погляд, настав час використовувати новітні технології на засадах цієї січової самоорганізації, яка була колись на наших землях. Ну і треба, звичайно, мати на увазі, що Січ – це була військова організація, а ми все ж таки перебуваємо в мирний час, і перед нами стоїть задача не воювати фізично, а розбудовувати Україну, розбудовувати державу, розбудовувати суспільство, скажімо так, будувати успішну, процвітаючу, гармонійну державу. Дякую. Пане Тарас, скажіть, будь ласка, ось нас зараз дивиться багато глядачів, і багато з них, напевно, стоїть перед вибором, чи лишатися самостійним у цій війні абсолютно так, чи вступати в якусь громадську організацію, чи формувати територіальну громаду, чи робити громадську організацію, чи якесь інше формування, створювати ініціативні групи. На ваш погляд, який шлях є найоптимальнішим для досягнення результату? Чи нам потрібне подальше роздроблення, чи об'єднання? Якщо об'єднання, то в якій формі? Що зробити можна, щоб зробити цей Майдан ефективнішим? Ну, я би не хотів так, аж такі глобальні оцінки давати. Я єдине, що скажу, що нам треба навчитися працювати в великих групах. Якщо ми це навчимося, ми побудуємо ефективні організації. І ми зможемо змінити країну, змінити ситуацію. Ми навчимося не конфліктувати, не поділятися. Іншими словами, якщо ми навчимося уникати конфліктів ірраціональних, пов'язаних з нашою біологічною природою і потребою пролонгуватися, тоді ми на кінець досягнемо успіху і не будемо залежати від амбіції того чи іншого лідера. А дайте, будь ласка, визначення, що таке маленька група, що таке велика група? Зазвичай малою групою вважається, в різних дослідженнях, в різних науках, воно по-різному, але в загальному кількісна характеристика малої групи складає 7 плюс-мінус 2 особи. Тобто від 5 до 9 людей це ефективна група, здатна ефективно приймати, виробляти певні рішення і їх реалізовувати. Велика група, я би так сказав, що це вже від 20 осіб і вище. Ну, можна вважати 12 осіб великою групою, але вже від 20 і вище. Закони взаємодії в тих групах є зовсім різні. Наприклад, очевидно, що група в 40 чоловік для того, щоб розглянути три питання і продискутувати, повинна мати збори тривалістю 8, 10, 12 годин. Що в нас і відбувається, зрештою, дуже часто. Ми бачимо ці засідання, для мене нудні, тому що я була не на одному засіданні, і неефективні. Крім того, в великих групах дуже легко маніпулювати харизмою, і харизматичні особи мають можливість впливати на зміст прийнятих вироблених рішень. Є методики, які розбивають великі групи на малі і організовують взаємодію між ними. І їх ефективне застосування якраз і приведе до успіху, на мій погляд, може привести до успіху, в тому числі громадські організації, партії, рухи. Я, до речі, помітила сьогодні по нашій групці, яка працювала, конфліктів не було, хоча люди є різні, ідей було дуже багато нових, люди працювали разом, реально мікс груп дозволяє людям більш тісно поспілкуватись. Більш того, ще для себе вважаю, що цю методику можна використовувати не тільки в громадських організаціях, а в політичних партіях. Тому що оце сидіння багатогодинне, слухання кількох спікерів, і коли ти не є активним учасником, воно набридає. Наскільки я розумію, за цією методикою тут реально можна бути активним учасником. Більше того, впливати на прийняття рішень. Кожен може відчути, що він впливає на прийняття рішення. Я хочу ще додати, що робота кілька годин без конфліктів, вона формує поле довіри, сприяє налагодженню теплих дружніх стосунків між учасниками.
і забезпечує потім колективну реалізацію рішень, бо тому що як ж можна не виконувати те, то що ти сам виробляв прямо. А якщо з'являються якісь провокатори, умовно кажучи, або там, я не знаю, там рука банку, рука Москви, там ще якісь там гебісти чи ще щось, як це може, чи можливо їм протягнути своє рішення в такій групі? Теоретично можливо, але ймовірність його виявлення нейтралізації є на порядки вища, ніж в традиційних ієрархічних організаціях, коли агент зовнішнього впливу займає керуючу роль і просуває свої рішення, маніпулюючи великими зборами. А чому це мало ймовірно за такою методикою? Тому що при раціональному розгляді питань в малих групах таке рішення, ну, рішення, яке йде на шкоду, воно швидко виявляється. Більше того, якщо вводяться оцінки рішення, будь-якого рішення до цілі, до мети, до цінностей організації, це теж, скажімо так, зразу виявляє деструктив. Особливо рішення, які не вписуються в вироблені стратегії. Очевидно, для цього треба мати вироблену мету, місію, цінності і стратегії організації. Ну що, зрештою, ми чимось сьогодні і займалися, тому що коли ти чітко розумієш, що ти хочеш, які принципи, які цінності тобою керують, ну то зрештою, коли ти починаєш йти в хибний, на хибний шлях, то тобі тикають пальцем і кажуть, стоп, у нас все прописано не було, ми про це не домовлялися. Зрештою, це є дуже, я вважаю, необхідним. Я ще хотіла запитати про горизонтальні структури. Ну реально, цей процес в Україні дуже помітний. Він є. І в мене ще питання. Я знаю, що вже зараз будуть виникати нові політичні партії, нові рухи. А наскільки вони будуть відрізнятися від тих, що вже є? Є два типи управління соціосистемами, ну, групами людей, за цілями і за структурою. Нові організації можуть мати якісь нові ідеї, можуть мати якісь нові бачення, нові політичні міфи, скажімо так. Проте їхня якість буде залишатися такою, як в існуючих, якщо вони не змінять свою структуру. Бо саме структура організацій, структура зв'язків між людьми, структура будови визначає зовнішні якості організації. Ну, наприклад, алмаз і графіт складаються з атомів вуглецю, але їхні кристали мають різні властивості. Графіт є м'який, ми ним користуємося, коли малюємо олівцем, а бачимо його властивості, алмаз є твердий, ним ріжемо скло. А складаються вони з атомів одного вуглецю. Так само можна побудувати організацію, задавши певний тип зв'язків між учасниками, і вона назовні буде проявляти певні якості, ті чи інші. Задавши правильну структуру взаємостосунків в позиції взаємодії членів організації, ми можемо визначати, задавати зовнішні якості організації. Чи вона буде конвертувати отриманий авторитет в гроші, чи вона буде тушкуватися, як зараз говорять, і взагалі, як вона буде досягати, чи вона зможе досягати, концентруватися на поставлених на початку цілях, чи не змінить вона ці цілі. Це самі ці якості задаються структурою. І тому, от, власне, вироблення, застосування, випробування, використання сучасних структур є запорукою зміни якості нових рухів, нових партій, нових організацій. Пане Тарас, дозвольте ще на сам кінець повернутися знову до громадської ради Майдану. Ви були перший раз на засіданні, правда? Так. Скажіть, будь ласка, яке ваше склалося загальне враження? Чи можна говорити, що це вже створений певний суб'єкт? Що треба зробити, щоб посилити цю структуру? І які шляхи ви можете окреслити? Тому що насправді це надзвичайно важливо, ми всі докладаємо дуже багато зусиль для цього, але нам потрібні поради спеціалістів конкретно в цій галузі, і ваша думка дуже цікава. Я вам скажу так, що я сьогодні працював, і мені було дуже приємно працювати, я бачив багато зацікавлених людей, які розуміли, що вони хочуть, які розуміли, як, що від них вимагається, які працювали в відповідності до заданого алгоритму, і на мій погляд видали досить непоганий результат. Очевидно, що головною задачею є перехід від прийняття рішення до їх виконання, а потім до контролю за виконанням. Якщо вдасться це зробити в комплексі, виробляти, приймати рішення в такий ефективний спосіб, виконувати їх в спеціально створених групах з відповідальними виконавцями на чолі, а потім на загальних зборах контролювати хід виконання, тоді організація буде цілісно, буде суб'єктною і буде досягати поставлених перед нею задач. Чи зможе вона зробити, я не знаю, але я щиро бажаю їм досягнути такої суб'єктності, здатності колективно виробляти, приймати рішення, а потім поміж себе розподіляти роботу по їх виконанню і виконувати.
Я дуже дякую за ефір, дякую, що ви нас завітали. Я теж сподіваюся, що в нас це вдасться. Більше того, я гадаю, що цей досвід треба поширювати. Тобто я гадаю, що вам, як спеціалісту, я думаю, що нас зараз дивляться і громадські організації, і політичні партії. То ви знаєте, з нами Тарас Плехтій, саме він вміє це робити. Він є в інтернеті, в нього є сторінка, ви можете завітати до нього в друзі на Фейсбук, написати, що ви думаєте з цього приводу. Якщо у вас є організації, які потребують ефективного прийняття рішення чи структурування, будь ласка, звертайтеся, думаю, що він відкритий, він вам відпише. Тому дякую за ефір. Дякую вам. Все добре. Дякую. Співаємо народну пісню Євросоюзу і Америки, яку співає Ерік Клептон, придумав Боб Марлі, яка називається «Я замучив дільничного» або «Я вбив шерифа», «I'm the sheriff», але ми заспіваємо українською. Над іншими знущався. Я вбив шерифа, але це мій самозахист був. Я вбив шерифа, а заступників хтось інший вже пальнув.
А заступників хтось інший вже полює.